В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день. Противники знаходження безпритульних тварин на вулицях вчора прийшли зносити намети захисників собак, які встановлені під стінами міської ради. Заклик долучитися до демонтажу з'явився у соціальній мережі на сторінці Світлани Таранової. В повідомленні йшлося, що співробітник комунального підприємства «Центр захисту тварин» через тиск з боку захисників собак мало не вчинив самогубство. Ми були на похоронах. Ми були на похованні, підійшов до мене Діма Куліков і каже, допоможи мені, будь ласка. Я кажу, в чому проблема, Діма? Він сказав, я вже не можу. Ну, ти знаєш, ким працює Діма, так? Водій автомобіля підбирає трупи собак. Він підійшов до мене і сказав, що він вже не витримує, що той прес, який на нього оказує ШУСТ і компанія, коли вони публікують його фотографії з надписом «Вбивця», вже доводить до крайнощів. Він до цього вже лежав з нервовим зривом у лікарні. Захисників собак, які вимагають звільнення директора комунального підприємства Олександра Голобродського, інша точка зору. Я вважаю, що це все глупості. Я вважаю, що все це нісенітниця. Мені дуже шкода людину, але вибачте, пред'являти такі претензії, що довели, де людина. Коли людині погано, людині викликають психолога, людина звертається до лікарні. Його близькі знаходяться з ним. Чим ми довели? Підтримати Дмитра Кулікова прийшли ветерани АТО. Ну, ми це так не лишимо. Ми будемо боротися юридично в рамках закону, а будемо вирішувати це питання до логічного завершення. Безстрокова акція захисників собак зареєстрована в усіх необхідних установах. Правопорядок захищала поліція. Намети вціліли, а от плакати на них – ні. Давай, давай, пішли. То щодо законності знаходження їх, так вони закону тут стоять. Вони зарані повідомляли, скільки їх приблизно кількість буде, від до стількох. Сутичок не було, ніхто не постраждав. Можливо, там якісь намагання штовхани не було, але відразу відреагували патрульні поліцейські і припинили. Працівники поліції запропонували захисникам собак на ніч прибрати намети. Ті сказали, поки директора Центру захисту тварин Олександра Голобродського не звільнять, вони нікуди з цього місця не підуть. Олександр Гордієнко, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Після спроби знесення наметового містечка під Миколаївською міською радою частина ветеранів та учасників АТО направилась за адресою вулиця Ливаневців, 9. Там зводить будинок товариства з обмеженою відповідальністю «Екожитло», керівником якого є Лідія Шуст. На місце події прибула поліція. Ви здесь видите какое-то нарушение общественного порядка, скажите? Нарушение общественного порядка, ломают забор. Так это территория общая. Это незаконные. Это поставился. Забор не общественная территория, это надлежащая оборона. Потому что это еще нарушил закон. Вот на вас требования не выдавал. Ну, для начала давайте. Вот, пожалуйста, вот документ. Вот документ. На бумаге есть напечатка? А зачем? Электронный вид. Підійшли місцеві жителі. Вообще это хочу сказати, взагалі це повинна була зробити наша влада. І давно, але де ж вони? Ну де ж закони, справедливість? Ось це не можна, це неправильно, і паркану тут не має бути, і будівництва цього також. І зробити це мала влада, і швидко це все. Ну чому все вирішується роками? Ось вони будують, ось захотіли, вони це зробили. Встановили за 2 години. Після зносу паркану ветерани та учасники антитерористичної операції зібрались та пішли. Поліцейські їх не зупиняли. Хазяїв ділянки на місці події не було. Сама Лідія Шуст у телефонній розмові відмовилась від коментарів на камеру, оскільки перебуває поза містом. По її поверненню ми з нею ще раз зв'яжемось та запропонуємо висловити свою позицію. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні в Україні відзначають День державного прапора. У Миколаєві на Соборній площі відбулася щорічна церемонія підняття українського стягу. Розгортають прапор. Три таких прапори пронесуть вулицею Адміральською. Шикуються військові, збираються городяни. Європейське майбутнє на Майдані. З прапором наші мужні воїни захищають сьогодні цілісність нашої держави на сході України. Право підняти прапор надали лікарю-анестезіологу дитячої лікарні номер 2 Марині Гаврилишиній, військовослужбовцям 79-ї окремої Миколаївської десантно-штурмової бригади Дмитру Боюштяну і Миколі Твердому та інспектору патрульної поліції Андрію Білоусу. Конечно, очень неожиданно и волнительно. Це, звичайно, хвилююче, дуже неочікувано і хвилююче. Я якось одразу почала хвилюватись, тому що таке в моєму житті вперше. Ну і відповідальність. Потім трохи таке відчуття незручності чомусь. Ну, я якби виконала свою роботу. Я розумію, у зв'язку з чим це. Марина Гаврилишина була в бригаді лікарів, які рятували життя 9-місячному Павлику, якого мати викинула з моста. Дмитро Боюштян – спадковий військовий, городянин року в номінації «Захисник України». Прежде всего, відповідальність. Насамперед, відповідальність, покладену на мене. Потім така невелика подяка за працю, яку ми виконуємо. Насамперед, відповідальність. Я вважаю, що це не моя заслуга, а заслуга усього особистого складу, який зі мною, його робота, взаємодія. Церемонія підняття державного прапора на головній площі Миколаєва завершена. Одночасно у чотирьох районах міста біля будівель райдержадміністрації також підняли державний прапор. Олена Міщенко, Артем Біліпов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин чекайте о 17:00. Я ж з вами прощаюся і бажаю вам гарного дня.